Шукаєш омріяну квартиру? Запрошуємо на екскурсію оновленим маркетплейсом корпорації нерухомості Ріел. Тут ви знайдете всю інформацію про проекти. Маркетплейс квартир від Ріел. Діджитал прорив у пошуку нерухомості. Львів про головне в ефірі 24-го каналу та Західнет. У цій порі ми розберемо з вами найяскравіші акценти дня. Для вас у студії працює Віталій Кубліков та Ірина Панчишин. І просто зараз коротко про головні теми випуску. Дивіться вгору, мороз спадає, бурулі наростають, комунальники збивають кригу з дахів разом з альпіністами. 20 мільйонів на покрівлю. В Олеському замку відреставрували аварійний дах. Тепер фондосховищу нічого не загрожує. Друге життя пінопласту. В організації «Зелена коробка» придумали, що робити із горами пористої пластмаси. А тепер про все розлогіше. Вихідні для відпочинку, але не в комунальників, бо вони у суботу та неділю й далі розчищали Львів від снігу. Цілодобово понад 1500 людей та 150 одиниць снігоочисної техніки працювали на магістральних вулицях і міжквартальних дорогах. Адже сніг невпинно падав впродовж суботи та неділі. Загалом за попередній тиждень випала кількамісячна норма опадів. За вікенд зі Львова вивезли майже 200 вантажівок зі снігом, ще кількадесят тонн скинули у колектор, що в центрі міста. Тепер комунальники зосередились на прибиранні житлових дворів і доріг між ними, адже головні магістралі проїзні. Тому просять мешканців не паркувати автівок будь-де. Вони не тільки потраплять у антихам-проект «Рагулів», а й заважають прибирати вулиці. До речі, через ось таких майстрів паркування комунальники не змогли вивезти сміття з кількох майданчиків на вихідні. Тож мають це зробити невдовзі. Також у посиленому режимі і далі працюють пункти обігріву. Нагадаю, їх аж 50 у Львові. І зараз там можна не тільки зігрітися, а й перепочити та випити чаю. За суботу і неділю у такі пункти звернулося майже 500 містян. Звертаємо вашу увагу, якщо ви бачите людину, яка, можливо, не має того чи іншого місця, де переночувати, телефонуйте на телефон гарячої лінії 1580, вас перескерують в безпосередньо наш центр на Кирилівській, який, власне, вже скерує соціальний патруль, щоб такій людині можна було допомогти. Та крім снігу на землі, є ще одна проблема, і цього разу над головами львів'ян. Ну так, з дахів будинків звисають величезні бурулі, подекуди вони сягають 2 метрів. Комунальники збивали їх упродовж вихідних, продовжать цю роботу і в наступні кілька днів. Головне – встигнути до відлиги, щоб лід не почав падати на голови. Думаю, що не потрібно нагадувати про величезну небезпеку від цих буруль. Вони справді можуть важко стравмувати. Кілька років тому велетенська крижина зірвалася з даху і вбила жінку біля Преображенської церкви. Тож не втрачайте пильності, а безпечно на бурульки можна поглянути у нашому сюжеті. Вулиця Донецька. Ранок. З одного боку – кількаметрові бурульки. З іншого – комунальники. Вони постійно на висоті. Буквально, адже без підйомника і спецтехніки покрівлі не розчистиш. Льод дуже великий, по сантиметрі 40-50. На метр дуже великий снігу. Маємо такі лопати і маємо, покажи, що отут. Монтіровку маємо. І маємо таку монтіровку, отак зверху ми то товчемо, і воно так падає потихеньку. Воно, якщо умерзне, сплошне. Роботу сповільнює велика кількість льоду, а ще запарковані під будинками автівки. Тож за годину комунальники очищують лише до 10 метрів покрівлі. У нас працює 3 бригади. Перша бригада – це йде, загороджує місця, які... де звисає сніг, де є бурулі. Друга бригада йде, збиває бурулі на будинках 2-поверхових, там, де можемо збити вручну. І третя бригада, це ми вже залучаємо механізовану техніку, перекриваємо дорогу, залучаємо поліцію. У Шевченківському районі майже 1000 будинків, з яких комунальники мають збити бурулі. Самого ранку проводиться обстеження майстрами управляючих компаній комунальних. І першочергово найбільші вибираються, які загрожують, де вузькі проходи. Тобто, де не може мешканець обійти, обов'язково першочергово призначаємо туди. Багато намерзлого льоду й у інших районах Львова. Комунальники збиватимуть його з будинків впродовж кількох наступних днів.
Я б хотіла звернутися до мешканців, щоб вони не ставили автомобілі біля будинків, щоб вони також дивилися, щоб от на гору дивилися, чи є бурулі, щоб часом ті бурулі не впали на самі автомобілі. Львів'ян просять бути обережними і не ходити близько до будинків під звисаючими брилами льоду. Богдан Опока, Юрій Кутуз, Віталій Дорош, 24 канал. І справжня зима не поспішає здавати своїх позицій. Щонайменше тиждень потепління чекати ще не варто, кажуть у Львівському гідрометеоцентрі. Попереджають про нові морози та сильний вітер на Львівщині. У деякі дні нічна температура опуститься аж до мінус 25. А що там кажуть народні синоптики? Хіба не на стрітення бабаки щороку будили? Так, у нас за це відповідають Мишко та Маруся. Але львівські бабаки цьогоріч не віщували приходу весни, бо ще сплять. Через снігопади та сильні морози, які літують на Львівщині, другий тиждень бабаки досі у сплячці. Та замість них ранню весну напророкували інші мешканці еколого-натуралістичного центру. Зокрема, фазани та павичі почали токувати біля своїх подруг. Іро, який тобі замок на Львівщині от найбільше подобається? Ну, я люблю всі, але найбільше подобається мені Підгорецький. Ну так, дійсно, така от вогнетривка фортеця, вражають і оборонні мури, і палац, адже це рідкісне поєднання. Ще була торік історія з дахом монастиря Капуцинів, який входить до комплексу Олеського замку. У січні минулого року він провалився. Дірка сягала 100 квадратних метрів. Але вже можна видихнути, покрівлю полагодили, її замінили повністю, тож усі експонати, які є у фондосховищах монастиря, їх майже 11 тисяч, вже в безпеці. Оглянути нову покрівлю приїздив навіть міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Давайте разом з ним проведемо коротку екскурсію замком. Монастир Капуцинів належить до комплексу Олеського замку. Тут неймовірно багаті фондосховища. Ці стіни бережуть близько 11 тисяч експонатів. Це і старовинний живопис, і меблі, скульптура, посуд. А в цій шафі – найстаріші взірці літургійного одягу. Як на мене, дуже цікавий саме ось цей комплект, де, ви бачите, є вставки з слуцького пояса. Вся справа в тому, що слуцький пояс – це таке мірило достатку. Пригадайте собі портретні зображення 17-18 століття, оці жупани, і вони обов'язково підперезані слуцьким поясом. Це було мірило достатку, тому що вони були надзвичайно дорогі. Дорогі, бо їх ткали лише чоловіки. Для оздоби використовували золоті або срібні нитки. Взагалі музейники можуть годинами розповідати, чи не про кожен експонат, адже у всіх унікальна історія. Та окрім наукових досліджень, доводилось думати ще й про те, аби вберегти ці експонати. Адже донедавна покрівля була в жалюгідному стані. А торік у січні частина даху завалилась. Коли мені передали другий поверх, ну для мене був такий жах, коли я зайшла сюди і побачила отакий, от власне, таку стелю вона вже була. Тому що у мене був такий випадок, коли я вийшла на дах, мені було просто цікаво подивитися, як там обстановка. А тоді падав сніг, і коли я вийшла наверх, я побачила, ну, небо, просто небо. Там був дах, але його практично не було, тому що все було в дірках. На щастя, жоден експонат не постраждав. Велика частина роботи, ресурсу, часу наших музейних доглядачів, вона йде, фондовиків, власне, вона йде на те, щоб вберігати експонат. Ми би дуже хотіли, аби така потужна точка, така потужна локація, вона ще працювала. І як виставкові зали, і аби наші працівники фондів, вони займалися більш науковою роботою. За рік покрівлю вдалося зремонтувати коштом державного бюджету. Витратили майже 20 мільйонів гривень. Ми зараз реалізували перший етап процесу відновлення дахів. Це 2600 квадратних метрів даху. Конструкції повністю замінені, конструкції убезпечені від блискавкозахисту, від пожежного захисту, пофарбовані відповідними розчинами. Конструкції укріплені. Оглянути результат приїхав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Каже, це початок великої реставрації усіх пам'яток в кожному куточку України. Це яскраві приклади того, чому потрібно починати велику реставрацію. Тому що це перша невеличка цеглинка того, що ми маємо продовжувати робити, будемо робити цього року. Тому що заплановано в подальшому і реставрувати фасади. І, в принципі, програма «Велика реставрація» розрахована не на один рік, вона розрахована на кілька років.
Львівщина у Мінкульт подала перелік із 24 пам'яток архітектури для реставрації. Зорислава Губар, Юрій Олійник, 24 канал. Друге життя для пінопласту. І таке у нас можливо задля екології. Використати повторно пористу пластмасу взялися в організації «Зелена коробка». На сортувальній станції активісти спершу складували пінопласт, щоб відправити на переробку у Рівне, але через великий об'єм і досить легку вагу справа не стала успішною. Тоді вони подумали, а що якби пінопласт використати ще раз, скажімо, для виробництва м'яких крісел. Зробили зразок і навіть запустили збір грошей, щоб облаштувати справжню майстерню. Що із цього вийшло? Давайте подивимося у сюжеті. На перший погляд, це сміття, якому дорога на полігон. Але у громадській сортувальні іншої думки. Тут пінопласт вирішили використати ще раз. Ідея того, що з пінопластом можна щось робити, у нас було вже давно. Завдяки нашим друзям ми змогли отримати такий пробний станок, на якому ми це випробовували, як це робиться, куди воно працює. Пристрій дрібнить пінопласт на горошинки. Пізніше ним наповнюють мішок для майбутнього пуфа. Потрібно близько 100 літрів сировини, щоб зробити таке м'яке крісло. Вийшло воно зручне, а завдяки водовідштовхуючій тканині його ще й можна використовувати на вулиці. Ми плануємо запустити окреме виробництво, яке буде нашим соціальним підприємством. Тобто всі кошти з цього напрямку будуть спрямовані на діяльність наших громадських сортувалень. Ми закупимо обладнання, так само це буде і просвітницька діяльність. 90 тисяч гривень організація зібрала на спільнокошті. Ще очікують на допомогу від фонду відродження. За ці кошти придбають промисловий подрібнювач, швейні машинки та фурнітуру. А ще мають зібрати 30 тисяч гривень на інший верстат для подрібнення твердого пластику. І закликають львів'ян такої вторсировини не викидати у загальне сміття. Відколи оголошено збір пінопласту у нас тут на сортувальні, ми зібрали близько 2 кубів. І закликаємо всіх далі нам приносити, аби ми мали сировину для переробки. Пожертвувати гроші можна на сайті спільнокошту «Велика ідея». І це все до цієї години. У викладі команди «Західнет» підсумки дня вже о 21:00. Дивіться в авторській програмі Андрія Дрозди «Чорне і біле». Гарячі новини відстежуйте також на наших діджитал-платформах. Підписуйтесь обов'язково і на YouTube-канал «Західнет». І дивіться нас у зручному для себе форматі, в записі чи наживо. Хай щастить! Щастить! Ось уже понад рік у Львові працює філія всеукраїнської компанії «Віяр». Це провідний постачальник матеріалів і послуг для меблевого виробництва. У «Віярі» є все, щоб створити меблі, як із картинки. У нас представлені плитні матеріали та фурнітура. Різного виду ручки, полицетримачі, гачки, гардеробне та кухонне наповнення, техніка та освітлення. А ще всі трендові декори та новинки. У шоурумі можна побачити, як це все виглядає та працює, а консультанти допоможуть із вибором. Ось, наприклад, якісна кухня. З чого вона складається? Це насамперед корпус із ДСП чи МДФ, наступне – фасади, у нас вони різних видів. Для фурнітури можна використовувати ручки або ж механізми відкривання від натискання. Ну і, звичайно ж, наповнення. Загалом у нас є все те, що допоможе підтримувати порядок. Із «Віяр» співпрацюють найсучасніші виробники меблів. Вже 19 років компанії довіряють меблярі з усієї України. Наразі вона має 5 філій у різних містах, а у Львові шоурум «Віяр» розташований на вулиці Липинського, 50А.